Не знаю, норма це чи ні. Коротше, від 1 до 1000, коротше, скільки буде лайків, значить скільки ви оцінюєте. Готові? 1, 2, 3. Ви не знаєте, що це за пісня буде, але допустимо. Ніби це треба співати, коли ехо, ну, допустимо. Це не дуже гарно, коли немає еха, але оціните. Раз, два, три. Кінець, оціните в лайках.